українці себе створять як народ, коли українці створять себе культурно. Головне завдання української музики, культури і політики в сфері культури – зробити так, щоб нам не було соромно за свою культуру, за свою музику, за свою музичну історію. Бути просто класним гітаристом або просто класним вокалістом сьогодні – це мало. Я не знаю, як ми можемо мовчати, якщо через музику стільки всього можна сказати. Українська музика на сьогодні – це дуже круте, самобутнє, дуже яскраве явище. І особливо можемо відзначити величезний прогрес після Майдану останнього. З'явилося досить багато цікавих імен, артистів. Але дійсно це почало звучати більш стильно. Індустрія почала якось більш швидко розвиватися. Люди творчих професій, мені здається, вони відчули якийсь поштовх, внутрішню силу, що можна робити все, що завгодно. Перед тобою відкритий світ. Українці класні музиканти і дуже слабкі споживачі культури. В нас просто, може, інший трошки менталітет. Ми пам'ятаємо генетично роки репресій. Ми пам'ятаємо, як людей розстрілювали просто за те, що сусід на тебе щось там нашептав. І це ж генетично, воно нікуди не дівається. Може, тому і люди такі більш стримані, більш люблять про проблеми говорити в форматі тролінга. Тобто краще про проблему жартувати і відшучуватись, щоб було як потім скіпнути, якщо до тебе приїдуть. Ця така складність, вона взагалі притаманна українській і історії. І я от не пам'ятаю з дитинства, коли було нескладно. І зважаючи на те, що завжди непросто, коли щось в когось виходить, це вдвічі заслуговує, напевно, на якийсь респект. У нас в країні настав дуже великий прогрес. Чому? Тому що зараз музика, навіть поп-музика, вона стає більш якіснішою, більш продуманішою. Групи, які раніше були повністю андеграундом, вони вже стають на якийсь там шлях мейнстріму і так далі, і більш популяризуються, і це дуже приємно. Сучасні артисти, навіть поп-артисти, вони випускають кожен альбом, і він в різному жанрі. Навіть пісні можуть бути в різних жанрах в межах одного альбому. Тому зараз це вже не так принципово. Если вы спросите меня, какой мой любимый альбом, это тот, который выйдет через один. У меня уже написаны другие песни абсолютно в другом стиле, и вот на сегодняшний день это то, чем я горю. Мама меня всегда поддерживала во всех моих музыкальных начинаниях, проявлениях и верила, что у меня все получится. Каждый раз, когда я там писал новую песню, просил у нее там 200 гривен на то, чтобы пойти в университете и записать у звукорежиссера там, на микрофон в какой-то такой домашней студии. Она всегда меня поддерживала, всегда мне давала эти деньги и была первым слушателем. Это был первый, скажем так, шаг мой навстречу музыке. Я, скажем так, не музыкант по своей специальности и учился на художника. И не знаю ноты. Даже по сей день иногда там, я не понимаю, как называется вот в английском значении там, ноты, там, где какая должна быть, и я отчитываю их, так считаю, там, скажем так, пальцем. Начиная с самого первого этапа, я всегда обучался делать все сам. То есть у меня были идеи песен в голове, я обращался к каким-то сам продюсерам или аранжировщикам, и, как правило, они не могли считать ту эмоцию, которую я хотел донести в музыке. Пришлось учиться самому, как создавать аранжировки. Сначала это были такие сырые демо, некачественные. Потом я начал повышать свою квалификацию, смотреть онлайн-курсы, скачивать разные плагины, синтезаторы, подбирать звуки, накручивать что-то сам. И звук начал улучшаться с каждым разом, все лучше и лучше. Для меня самое главное правило – я не успокоюсь до тех пор, пока я не нажму кнопку play, и вот с первого звука песни она меня
цепляет и держит до самого конца. Несмотря на то, что я провел там дни, недели в написании этой песни, пока подобрал каждый звук этой песни. Ее так много в твоей жизни, и ты так долго над ней работал, но когда все пазлики становятся на свои места, и мы видим одну большую картину. И вот когда есть это чувство, я понимаю, что оно не предает никогда это чувство. И обязательно песня станет хитом. Вважається, що ті музиканти, які отримали професійну освіту, можуть зіграти будь-що в будь-якому стилі, їх беруть працювати до поп-зірок і в різні колективи, так само, як я працювала і у Джамала на бек-вокалах, і у Олега Скрипки, і в купи інших. І багато хто думає, що це наш мінус, і не дуже довіряє нашим цим творчим потугам. Нас там називали то альтернативним попом, то інді-попом, то ф'ючер-попом ми себе пробували називати. Я вважаю, що зараз уже це не важливо. Важлива музика. Там, куди я йду, сонячні дощі, сонячні дощі. Ну, щодо гурту О, я взагалі дуже люблю Олю. Я вважаю її однією з таких яскравих вокалісток. Для неї якраз освіта грає в її ворота, тому що вона просто нереально володіє своїм таким прекрасним вокалом, що впізнаваний. Це те, що не можна виробити, це те, що дано. Ми навіть у цій інді-тусовці, навіть в мастерській, є про нас такі забобони, що ми лабухи, професійні музиканти, ремесленники. Це вже іноді навіть соромно вважається. Зараз настільки знецінили освіту. Здається, що справді це дуже круто, що кожна людина може залізти в YouTube і дізнатися, як працює Ableton, і написати пісню. Ти можеш знайти самовираження тут і зараз. Це дуже круто. Але все-таки мені здається, що втрачається якась частинка культури. Все-таки не дарма купа людей до нас писали і віднаходили якісь правила, якісь закони. А вот буду я, составлю себе вот такой образ сейчас, вот будет у меня такой альбом, такой образ, я сейчас буду вот таким, нету таких программ, в смысле планов. Просто все это происходит естественно, я отталкиваюсь от какого-то своего эмоционального состояния, и, наверное, то, что мне сейчас нравится в плане образов и музыки. Наверное, вот так оно все складывается творчески. А если я что-то пестрое делал или там какие-то образы у меня такие дерзкие, так сказать, значит, я так себя чувствую, значит, я там бунтую внутри себя. Меня поддерживала только бабушка. Все мама, дедушка, они все как-то так, что, мол, что это занимается. Пускай саморазвитие занимается, но этим же не заработаешь. И в принципе, они были отчасти правы. Тут уже как повезет. Тут либо звезды сложатся, и ты станешь мега популярным, либо ты будешь пахать, и щоб не на метро накопити, так на таксі мелоч. Якби я могла тільки своєю музикою заробляти, я б це робила з задоволенням. Хоча все решту я теж роблю з задоволенням, але ні, цих грошей абсолютно не вистачає. Ми весь час навіть думаємо, як би ще заробити десь іще, щоб вкласти в нашу музику. Сказати, що я заробляю концертами, ні. Я, именно там, благодаря Академии А+, зарабатываю уроками и там, все, собственно. У меня ученики уже треки скоро будут свои выпускать, я горжусь и стараюсь показать им правильную музыку, хиты из 70-х, 60-х, там, Ол Грина, например, не знаю, Тина Тернер и Айк. Начиная с этой классики, там, доходя до, не знаю, Джорджа Бенсона, грубо говоря, от Эллы Фиджеральд до, не знаю, Лютера Вандерса и дальше уже там тот вкус, та подача, та интеллигенция, которую стоит показывать и рассказывать молодежи, что вот это обязательно нужно слушать, через это обязательно нужно пройти.
Як працює авторське право і роялті в Україні? Big question. Багато хто із артистів, які працюють уже багато років у цій сфері, до кінця не знають, як працює ця система. У нас немає інфраструктури, до якої входять автори і композитори, виконавці та, з іншого боку, влада та країна. До нас навіть дійшов Spotify, але роялті до багатьох не дійшли. За свій 20-річний досвід я почав отримувати роялті лише нещодавно. Я увійшов у спілку авторів, яка не в Україні. І я отримую роялті, коли лунає моя музика по всьому світі. Сейчас, наверное, один из главных способов заработать для артиста – это туры и концерты. Із родичів ніхто не розумів, що таке бути артистом. Це ж сразу бідність, це сразу голод. Треба йти на повара, щоб бути ситим. Знаєш? Я просто вставав зі стола, так, зі сльозами на очах, зі скандалами, з істериками, закривався у себе у кімнаті і йшов до фортепіано. У мене було 5 спроб на кастинги ходити. Це був X-Factor, це було «Україна має талант». І там, десь там 3 рази я ходив, десь 2 рази я ходив. І мені завжди казали, ні, дякую, ми вам передзвонимо, дякую. Ти там ідеш, в 17-16 років, я не пам'ятаю, скільки мені було, десь такий період. Десь казали, що там дуже ще мало вам років, давайте приходьте там через наступний рік. І ти виходиш так з опущеними руками, зі сльозами, тому що хлещить, знаєш, юношеский максималізм, хочеться бути зіркою прямо зараз, прямо все, всі здохли, а ти зараз зірка. Чув відмови. Потім я собі придумав з моїм менеджером, собі лінзу, потім перефарбував волосся, одів все чорне, взяв з собою парасольку, бо був дощ, як сьогодні, кстати, і пішов на кастинг, де мені одразу сказали, що в палаці ти нам подобаєшся, давай, далі йди до продюсерів. І не завжди батьки можуть тобі сказати те, що може тебе змотивувати, що може тобі подарувати якусь, знаєш, подарувати тобі крила справжні. Для того тобі потрібні друзі. Треба просто шукати оточення, класне оточення. Треба шукати команду, якщо ти там молодий виконавець, так, і ти не знаєш, що далі робити, куди там бігти, до якого продюсера. Ні, не треба. Все можна зараз зробити самому. Тільки знайди класну команду. Вірити і ще раз вірити. Не хочеш ти вірити, знаходь, хто буде вірити поруч з тобою. Це дуже важливо. Я несу меседж свободи саморозвитку, свободи самобачення, як ти сам себе бачиш. І люди пишуть тобі ж там, ти підняв цю тему, так, наприклад, ти підняв тему ЛГБТ, і мої батьки по-іншому почали ставитися до мене, наприклад. Ти підняв тему булінгу, я поспілкувалася з моєю мамою, і вона сказала, що так, вона була тоді не права. Треба бути вільним, сміливою людиною, треба забути про якісь стереотипи, про якісь, про все. Треба просто жити и не бояться быть странным. Я решил просто попробовать, как и, наверное, тысячи людей, которые были в тот день на кастинге. Это, кстати, был решающий момент, потому что если бы я не пошел, я не знаю, как бы сложилась жизнь. Отлично, что у нас есть такие талант-шоу. Я всем советую просто туда ходить каждый год и быть собой, и не подстраиваться, показывать новое. Сейчас, мне кажется, талант-шоу уже не играют особой роли никакой. Эра телевидения понемножку отходит на второй план, и интернет забирает все внимание. У 2014 році ми випустили відео «Нокнок». Воно досить, насправді, неочікувано набрало дуже багато переглядів. 5 мільйонів переглядів в якісь перші дні. Але ми не очікували, що насправді таке взагалі можливо. Прийшла ідея зробити щось пов'язане з прикольним інструментом. Тобто ми почали думати, що може це буде рояль, наприклад. Для нас з часом це перетворилось в такий творчий челендж. Тобто хотілося зробити, щоб це дійсно був інструмент, який працює без електроніки. Можна натискати на клавіші і звучить віолончель, там, орган, гармоніка, ксилофон. Загалом це 21 інструмент. Тому це зайняло трохи більше часу, ніж ми початково розраховували. Тобто замість 3 місяці це було 3 роки.
Він стояв у нас на студії, ми там приходили, щось крутили. І вже якось навіть не вірили в те, що ми його доробимо. Тому що коли дві людини намагаються зіграти за 15 людей, це потребує якоїсь практики. Але для нас це був такий процес фановий. Мені здається, я завжди хотіла популярності. Мене виховали як артистку. Мене з дитинства, як віддали, ще там в 2 роки навіть намагалися в музичну школу віддати. Привели в музичну школу, вчителі покрутили пальчиком біля виска. Жіночко, вашій дитині 2 роки. Мама сказала окей і привела мене в 3. І от з того моменту почався шлях мій в музиці. Я спочатку займалася естрадним вокалом, потім фортепіано, далі академічний вокал, почався хор, потім я вступила на хоровий відділ як диригент в Глієра, там 4 курси. Далі я вступила як композитор в консерваторію. І настав момент, коли я зрозуміла, що блогінг мене захоплює більше, ніж, грубо кажучи, просиджування штанів. Я кинула консерваторію, але для мене, як для заядлої відмінниці, це було настільки боляче, особливо коли тебе вдома ще не розуміють і не підтримують, а шляху назад немає, тому що ти вже це зробила. І в результаті моя музика трансформувалася, вона стала більш складною, дійсно, і я написала пісню «Де мій дім». І в один вечір відіслала просто на лейбл «Відлік». Для тих, хто раптом не знає, це онука. Я фанатіла страшенно. Я пам'ятаю навіть день, коли я почула в маршрутці її пісню «Time» і така, що? А я їду така із Василькова, Тут вона мені відписує, я пам'ятаю, що сиділа, я щипала себе дійсно, бо я думаю, не може такого бути. А я відправила свій трек, 1000 разів перепрошувала за аранжування, яке я сама зробила. І коли ми узгодили, що ми будемо співпрацювати, ми так і лишили усі треки в моєму аранжуванні. Тобто це сильно посилило мою віру в себе, тому що я думала, що я просто якийсь відстій роблю. 5 днів на роботі. Крок за кроком ти здобуваєш впевненість в собі і думаєш, а чого б мені не випускати дійсно свою музику? Якщо поглянути на мою дискографію, біографію як артиста, як манекена, то манекен ніколи не був дуже успішним проєктом. Я абсолютно егоїстично пишу ту музику, яка дійсно подобається мені, і це має певні наслідки, як до бізнесу. Манекен – це така лялька, а я як музичний дизайнер одягаю її у різні колекції. Ще в далекому 2008-му я зрозумів, якщо мені подобається музика фанк, де є духові секції, струнні секції, багато живих інструментів, все це я робив саме по рецепту тої музики кінця 70-х, початку 80-х. І ця музика, яка мала досить великий вплив на мене, і саме з такого напрямку я почав свій шлях, можу дозволити собі записати великий симфонічний оркестр в мою композицію, яку прослухає гіпотетично 5000 людей, наприклад. І ось це живий приклад того, що відбувається, коли ти принципово бажаєш займатися тільки тим, що подобається тобі. Хай, на микрофоне Фагот, вы смотрите рэп-обой. Мы наверняка без подсказок уже догадались, о чем мы сегодня будем говорить. Спочатку так сталося, що доля мені допомогла зробити хіп-хоп-програму. Тобто програму про хіп-хоп-культуру. І ти ж розумієш, що таке 94-й рік. Це немає мобільних телефонів, це немає інтернету. Де ми брали інформацію, я навіть зараз, якщо запитати нас, де ми брали інформацію, я не відповім. Просили друзів привозити якісь там відео, аудіокасети з-за кордону, щось з Європи везли, щось з Канади, з Америки. В 94-му можна сказати, що хіп-хопа не було зовсім, тобто нуль. Але ідея була. – 11 років, 12. Ми обмінювалися касетами, і ринок на Кіровоградщині був не розвинений, дуже тяжко було щось десь дістати. І на одній з цих касет, яку мені дали, замість там Лінкін Парк чи Авріл Лавінні, збірник 98-го року, «Голос вулиць». І там в тому числі були і танки на Майдані Конго, там був трек «Дибани мене». Ми
Ми записали перші там свої 3 треки, виставили їх на Червону руту. Спочатку виграли в Харкові відбірковий, потім виграли сам фестиваль Червона рута, і пісня «Зроби мій хіп-хоп» стала найкращим шлягером фестивалю. Так для мене відкрився реп. Я просто почула ці тягучі мотиви, біти, і це було так вау, що це? Хіп-хоп вийшов з вуличної лайки, і, в принципі, зараз до неї повертаються. Знаєш, є, само собою, олдскул, там, типу, Блека, але він щось там зашився в собі, але щось робить, молодець. Фріл красавчик теж, знаєш, але в нього такий, знаєш, більш інтелігентний хіп-хопчик. З вищої освіти. Закляті альбоми так довго не пишуть, що затягнулася тиша, та з кожним днем розумів, я зможу ще вище і краще, аніж раніше. У 2005 році гурт, на відміну від, був створений. Я боюся Чебурашку, тому що він страшний. Я боюся Чебурашку. Ми почали активно їздити по фестивалях, почали брати призові місця і так далі. В 2006 році у нас був запланований переїзд в Київ. Ми вирішили поїхати на реп-фестиваль в Тернопіль, виграти його, забрати призовий фонд і на ці гроші переїхати в Київ. Ми прямо приїхали в Тернопіль, виступили, вийшли з клубу, з грішми і прямо сіли в автобус, і вже зранку ми були киянами вже. Хіп-хоп – це все ж таки хуліганська музика. Мені, знаєш, подобається, що Альона робить, тому що вона дає хуліганку таку, справжню. Мені здається, що вони спіймали оцей, знаєш, дух сьогодення. З мене вибивали мою суть, ніби то жінки вибивали біля дому килими. По мені ходили гуртом злі язики. Саме з однодумцями має прийти якесь розуміння, що ніякі гроші, ніяка скуплена реклама на Ютубі не пропихне творчість, яка погана, яка не цікава, яка нікого не впре, не розкачає, якби не рекламували. Є мільйон прикладів проєктів, які загорілись і згасли. Звичайно, пуш треба, але для початку треба пройти цей етап, пройти це розуміння і зосередитися над музикою перше, да, над своїм продуктом, який ти робиш. Вона мене качнула прям дуже. Плюс оцей хук. Ти мене не маринуй, ти мене не маринуй. Прям так заїдаюче. І щось, взагалі не маринуй до сих пір серед всіх випущених треків, напевно, швидше всього, один з найкращих. Може, навіть і найкращий для мене. Я маю особисто для мене. Я чисто як такий ортодоксальний репер. Я викупаю, що не маринуй, це справжня грязь, яка прям то, що надо. Все це має пройти таку школу збитих колін і в собі викарбувати стержень. І, по-друге, кожна людина має пройти роботу над собою. Просто мене не чують, і якщо там зараз це агентство мене розпіарить, мене будуть слухати всі. Та-дам! Ні, не будуть. Сорі. Поки ти не проаналізуєш свою місію, що ти хочеш нести в цей світ. Я просто знаходжу десь в неті пальоний біт, надихаюсь ним і на минуті пишу на нього трек. Потім виникає питання, що на цей біт не можна ж писати, якби бо він пальоний. І нам треба його перебити. Просто звучить легко, що в тій самій тональності і BPM треба перебити біт. Но на ділі передати цей вайб, і щоб він так само поєднувався з треком, і щоб він так само цепляв. Це тільки можуть зробити, в Україні, напевно, взагалі не так багато людей, хто може це зробити круто, я маю на увазі, да. У мене є ресурс, я із України, правда у мені все вивозить гідно. Залечу на Можна взяти зразу біт куплений, хороший, де питань з авторськими правами не буде. Я на нього пишу трек, і все круто. Тут якби все просто. І варто уточнити, що всі живі інструменти Ігорьок лічно в мікрофон прописує сам. В всіх наших треках, де ви чуєте семпли народних українських інструментів, це все зробив Ігорьок. І текста, пишу я з ковром. Так як я більш ніж впевнений, що ніхто не буде слухати український автентичний фольклор, я стараюся якось донести його через якесь змінення, щоб це легше сприймалося молоді, щоб це їх якось качало, і вони розуміли, що, ми все ж таки доторкаємось до якогось давнього, до чогось крутого, такого старішого, і ми розуміємо своє коріння якось. І я рахую, що це круто. Я такий старий динозавр, який звик, що в репі має щось говоритися по суті. Тобто, якщо в тебе є що сказати, ти говориш.
в тебе є час на біті сказати щось важливе, і ти можеш цим скористуватися. Мої Карпати на батона, таки трушені смолою, підвипивши мульфари на лавці, кожен з малою. Я пробував там давати треки в ротацію на радіо, якесь львівське радіо, відповідно, нам там зразу пишуть не формат. Тут просто треба почекати, напевно, тому що всьому свій час. Лід, він, типу, якось поступово тане, і, типу, от появляється травичка. І, відповідно, люди, які мають шанс творити, не задумуючись про гроші, так критично, що, типу, от мені треба робити музику, я почну робити якусь зовсім іншу музику, популярну, бо тому що мені треба гроші. Якщо ви встоїте робити своє автентичне і не зважати на те, що немає грошей, то я вірю, що прийде той час, коли всі нормальні гурти і виконавці зазвичай на радіо, в ротації, і кліпи будуть крутитися по музичним каналам, які так само з'являться, нормальні музичні канали в цій країні. І все буде хорошо. Я видалила взагалі з інтернету 10 років творчості. Це більше 54 треків. Просто так в один день я прийняла рішення, що, певно, ця сторінка в житті має бути закрита. Для того, щоб збудувати щось нове, треба перекреслити старе. І, до речі, це дуже крута практика, духовна для себе. Для кожного творця його творіння – це дітище, це дитина. І чим більше ти за це держишся, тим менше ти створиш крутого далі. Зараз повинен бути якийсь новий віток. І хлопчики, і дівчатка від цього блін-блін, розумієш, тачки, тьолки і все решта, знову повернуться до якихось справжніх думок. Я думаю, не перевелись ті козаки, які говорять якісь речі по змісту, тому що коли музика про бла-бла-бла і про якісь висосані з пальця проблеми, то це не музика. І зараз всі, куди не плюнь, репер. І тут читаєш, і там, да, я пишу, я роблю, у нас там кліп туди-сюди, да. Але серед них дуже багато тих, які копіюють максимально або російський ринок, або той же американський ринок. І воно звучить не унікально. Живучи в Україні, і більшість реперів читає російською, це типу отстой. Ми з Аліною познайомились ще тоді, коли не вона, не я особливо. Тобто ще її бітанга не вийшла, здається. І мій рибки ще не вийшов. Але я ходила по реп-тусовках і десь там свої куплетики вже читала. І вона сиділа на Лук'яновці, в якомусь оперному там театрі, на другому поверсі. А ми в підвалі, у нас тусовка така була. Ну, почула, що я баси так гупаю. І вона зівнула, подивилась, розвернулася і пішла до басів, розумієш, де стукає. І вона якраз зайшла на той момент, коли я там якийсь свій куплет читала. І отак воно було, і вона почула, потім вона свою бітангу зачитала. Дивіться, дівчина я, на голові хустина, очі як волина, у хлопак тече слина. Квіти то пусте, я від цього втомлена. Хочеш дещо покажу? Що це? Клас! Як воно звучить, музика цікава, самобутна така, із фольклором, вау. І ми зразу заколаборували. Все, вона повертається своїм куплетом, ми зрозуміли. От все. Всякі бувають дівки, Мона Ліза, Мадонна, зірки, шукають оригінал, але копій вже було завал. В неї є ця woman power. Також така жіноча сила, яку вона просто так от вилучає, випромінює. Та, я із Закарпаття. Та, я 18 років жила в селі і там дуже кайфово. Я прийшла в столицю за мрією. І я буду робити цю мрію тут. Я не хочу її шукати десь там. Я була там. Там таке ж саме повітря. Але там я все одно себе відчуваю трохи чужою. Там не говорять моєю мовою, яка мені подобається. Мені подобається Україна. Мені дико подобаються Карпати, їхні традиції. Це так кайфово і круто. Просто це все бачила своїми очима, відчула і хочеться про це розповідати. Brave Factory Festival. Мені дуже, по-перше, було приємно, що мене туди утвердили. Тому що все-таки я поміж сегментом хіп-хоп, поп, етно-електронік ходжу. А вони все-таки обирають до себе артистів, які точно не в поп-сегменті. Експериментаторів і везуть до України завжди цікавий звук. Мені хотілося показати другу сторону себе, максимально некомерційно. Зробити шоу, яке би мало якусь історію. Nobody understand me. Say yeah if you understand me.
додала ще діджея для того, щоб повноцінно десь підтримати вайб. Я додала ансамбль «Щука-риба». Це фольклорний ансамбль молодих людей, максимально які люблять фольклор реально трушно. І я додала хореографів цікавих, які були в масках, в дивних костюмах. Для мене це було важливо. Важливо, щоб мене та аудиторія прийняла, тому що туди прийшли на звук, на музику, на подачу. І мене там оцінювали. І я думаю, що я пройшла екзамен гарний. Цей виступ мені, саме відео, дало мені прохід на один із таких важливих фестивалів у Європі – «Сонар». За 27 років там не було жодного українського артиста. При Factory начались с вечеринок. Это были большие вечеринки, ежемесячные в Клоузере. У меня было два варианта названия. Один вариант был Brave, а второй вариант был Factory. Потом я просто соединил их, эти логотипы, и соединил название, и получилось, как мне кажется, неплохо. Brave Factory — это фестиваль, который как бы далеко вышел за рамки музыки. Это фестиваль свободной культуры. На Brave мы можем пригласить тех, кого мы не можем пригласить на вечеринку в Closer и даже на стричку. Вот. То есть там максимально широкий срез музыкальной культуры. Из 60 гостей 30 локальных. И мне кажется, это единственный фестиваль в стране, где в таком объеме представлена наша украинская электронная сцена. Смелая фабрика. Фабрика — это же рациональный объект индустриальный, а тут он вдруг осмеливается в своих стенах принять совершенно иррациональное искусство, музыку. Электронная музыка — это очень широкое понятие. Есть танцевальная электронная музыка, есть нетанцевальная электронная музыка, академическая электронная музыка, экспериментальная музыка, которая построена на звуках и тембрах. И это может быть и какие-то авангардные эксперименты, которые в Украине были в 60-х и в 70-х. Тот же там Городецкий и Нестеров, вот Алла Загакевич, у нее своя есть кафедра электронной музыки. Много людей не подозревают, что электронная музыка может быть не танцевальной, и ее может исполнять музыкант в филармонии или в опере, наприклад. Мені з часом все менше хочеться відокремлювати електронну музику від будь-якої іншої, тому що якщо в музиці є синтезатор або драм-машинка замість барабанщика, це не робить її одразу ж якоюсь іншою музикою. В 90-е, когда произошел крах Советского Союза и начала появляться культура западная в украинском пространстве. Я там услышал, например, какие-нибудь там группы типа Coil, там Брайана Ина в передачах «Радио 50» в Харькове. С тех пор я начал как бы мечтать о том, что когда-нибудь я тоже начну делать электронную музыку. Ко мне попал журнал в 98 году, назывался он «Новый рок-н-ролл», и к нему было приложение, компакт-диск, сборник «Who's Next». Там были собраны первые электронные работы украинских музыкантов. Одна из участниц этого сборника, группа Маглес, она живет в Харькове. Они сказали, что вот нам надо делать какую-то презентацию украинской культуры авангардной на зарубеж. Вот. Нам надо делать лейбл. Давай ты будешь делать. Я такой, ну ладно. Лейбл Next Sound, он зарождался где-то в 98-99 году. Next — это значит Nihil est excellence, то есть ничто есть совершенство. Мы сделали первый тираж, 2 кассеты вот, с украинскими исполнителями. Я их начал просто рассылать как демо-кассеты на зарубеж, на всякие лейблы, которые продают музыку у себя в магазинах. Вот, и получил достаточно хвалебные отзывы, очень интересный резонанс, и это меня как бы вдохновило, что действительно мы не совсем позади планеты всей, что у нас тоже есть какой-то талант, какая-то возможность сделать действительно уникальные, интересные вещи, сидя в Украине, не зная той культуры, не соприкасаясь к ней, как бы на протяжении всей этой вот становления западной культуры электронной музыки. Люди, які займаються експериментальною музикою, вони не сприймаються доволі серйозно. Коли ти комусь розповідаєш, що ти пишеш музику, ти завжди кажеш,
ти розумієш, що ти кажеш, наче це твоє просто хобі, а не основна робота. Я сподіваюся, що з часом, коли людина казатиме, що вона займається музикою не тільки експериментальною, а будь-якою, це буде сприйматися більш серйозно. В експериментальній музиці нема особливо ніяких меж чи правил. І, власне, через це, мені здається, інтуїтивно багато хто до експериментальної музики і приходить, того, що не обов'язково задумуватись, що ти хочеш з цим створити, в тебе просто є бажання творити, і ти його виливаєш в музику, власне. У меня папа джазовый музыкант, и меня всю жизнь тянуло к музыке, но я не знал, как найти к ней подход, потому что я родился в небольшом городе Конотопе, и вся электронная музыка, которая тогда доходила, она меня как-то не цепляла. А потом, когда я уже переехал в Киев в 2001 году, я услышал на радио Супернова FM чей-то диджей-сет, и мне он очень понравился, и я подумал, боже мой, как же это так? Оно играет и не кончается, эта музыка, переходит из одного в другое. Вот. И, в общем, я как будто бы понял, что это то, чем бы я хотел заниматься. Я покупал пластинки, меня научили их заказывать в интернете. В итоге я накупил пластинок и думаю, так, ну я вроде бы уже научился их сводить, уже можно куда-то пойти поиграть, а куда мне идти? И я не придумал ничего лучше, как сделать свою вечеринку небольшую в кафе. И, собственно, с этого момента и началась моя диджейская карьера. Цієї людини, яка вирішила стати діджеєм або діджейкою, повинна бути велика любов до музики. Технічно грати може навчитися, я думаю, будь-хто. Але саме головне – це селекшн. Есть серьезные артисты, есть классные промоутеры, есть серьезные фестивали, там как «Стрічка», «Брейв», фестиваль «Next Sound», «Схема». А моя перша схема була в 2017 році. Це був перший такий масштабний івент, на якому я грав. Мені здається, я дуже нервував. Але все пройшло кльово, успішно. Після цього я став дуже часто грати на схемі. Мабуть, не дуже часто. Після цього я став грати на кожній схемі, яка відбувалася. Чем мне близка по духу «Схема», ну, это тоже музыка, рожденная протестом в какой-то степени. И когда это все начиналось, наше настроение внутреннее, нашей молодежи, ну, было сродни той музыке, которая игралась на этих вечеринках. Поэтому оно так все случилось. А для кого ты играешь? Для себя или для людей? И я как-то придумал, что я играю на самом деле для себя, но я в данный момент нахожусь в центре танцпола вместе со всеми. Во-первых, нужно делать то, для чего тебя позвали, потому что ты людям интересен благодаря каким-то своим личным штукам, личным качествам, музыкальным вкусам, энергетикой, характером игры. Может, ты играешь жестко или, наоборот, играешь очень мягко, мягкую музыку и делаешь аккуратно, что не слышно, как трек перетекает в другой. Или играешь очень технично, используя 4 вертушки, а не 2, миксуя сразу 3-4 трека. То есть у каждого музыканта, диджея, ладно, если мы говорим о диджействе, у каждого диджея есть свой стиль, есть то, почему именно он интересен на той или иной площадке. Просто там писать музыку, если она ничего не несет за собой, уже как-то неинтересно. Просто чтобы под нее люди танцевали, я не вижу в этом смысла. Сейчас я стараюсь складывать в музыку больше какой-то философии извне. Последний релиз, который я делал, был про границы. Как раз мы выпустили его в начале апреля, в начале карантина, и очень все совпало. Он был про границы внутри себя, как барьеры, так и границы в контексте нашей планеты, стран и нашего мира в целом. Це був лайв, повноцінний лайв. Я грав, поки трамвай їхав. Я тільки запустив свій проєкт, цей «Моноконда», написав перший альбом і хотів його таким чином презентувати людям, зігравши
лайв у трамваї, що прямує маршрутом від Києва до Пущі-Водиці, тому що для мене це дещо особисте, тому що я в Пущі-Водиці провів значну частку свого дитинства. Насамперед я займаюся музикою, да? І я ніколи не задумувався, якою саме музикою мені займатися, тому що це відбувається дуже органічно, я просто щось беру і щось роблю. Музика – це дослідження. І в рамках цього дослідження ми, ті люди, хто зараз там творить цю музику, повинні для наступних поколінь якихось створити добре підґрунтя, щоб вони це дослідження продовжили, щоб музика ставала цікавішою і цікавішою. Вся философия заключается в том, что нет никакой философии. Мне нравится слово «балуемся». Мы просто балуемся. Вот пришли на студию, балуемся, включили один синтезатор, включили драм-машинку, балуемся. Получилось хорошо, получилось где-то получилось не очень, неважно. Главное, чтобы процесс интересный. Я думаю, что феномен украинской сцены в том, что она достаточно свежая и сырая. Во всем мире это уже давно перешло в какую-то коммерцию или перешло уже на какой-то следующий этап. У нас этот этап формирования, когда все этим горят. Это не случилось в 90-х, как это случилось во всем мире. У нас это случается сейчас. Те статьи, которые там пишут, писали вот в 2014 году в Vice про расцвет рейв-культуры в Украине, нарратив выстраивался вокруг войны на Донбассе. Через танцевальную музыку молодые люди пытаются сублимировать свой страх и тревогу по поводу войны на Донбассе. Возможно, они правы в чем-то. Панк, например, индастриал, да, они появлялись в результате рефлексии через нойз, через панк, через агрессию, вывод каких-то эмоций, происходило культурный скачок. То есть я не вижу музыкальную, танцевальную культуру как рефлексию на войну на Донбассе. Это больше уход в теплую комнату от этих проблем. Я би так сказав. Те, що відбувалося у Тбілісі, це рейви під парламентом. На жаль, в Україні, мені здається, ці люди, які ходять на вечірку, не завжди готові так масово виходити на протести і висловлювати свою позицию. Я вот сейчас смотрю в окно и вспоминаю, что раньше там вообще не было ни одного тега, ни одной кусочка граффити. Вот так же, как эти граффити, постепенно, одно за другим, также и музыканты появлялись, я думаю, вокруг Клоузера, и клубы появлялись вокруг Клоузера. Я вообще не хочу говорить вокруг Клоузера, просто вместе с Клоузером очень много чего выросло. В общем, это культура целая, что могу сказать. Ребята, которые делают ритм-бюро, 10-15 лет назад делали драм-н-бейс вечеринки, вечеринки поменьше. Славик, который делает схему, в 2005-2006 году делал вечеринки по «Бойся Бога» и много других закрытых рейвов, по 500, по 600 человек. Те же ребята из Closer, они делали вечеринки больше 10 лет назад в секретных локациях, рассылая только по знакомым инвайты на эти вечеринки. То есть все те игроки, которые есть сейчас на сцене, это вся та основа, которая начинала это все большой подъем сцены еще больше 10 лет назад. Емоційно, хто ми такі? Ми драйвові і душевні, і романтичні, і ліричні. Це наша сила. Це наша сила. І це дуже добре для творчості. Ми дуже творча нація. Українці мають велику проблему з комплексом неповноцінності, і тому українці не споживають своє. Набагато більше зараз, але до сих пір недостатньо. Я виростав в селі. Да? І говорити, що туди могла б потрапити якийсь Deep Purple чи щось таке, мало шансів було. Але коли потрапив ВВ, це реальний був прорив. Реально на свій час це... Я зараз вважаю, що це чи не найяскравіше явище в українській музиці. Тільки те, що український менеджмент музичний не розвинутий, воно не зробило із ВВ зірок світового масштабу. Чудовий світ! Шалений світ! Коли я тут потім
через декілька років ходив і бачив живого скрипку тут по даху, тому що якраз робили вони з Владом Троїцьким спільно ці салони такі, де дівчата і якраз і потрапили сюди. Можна сказати, що з тих салонів народилась Даха-Браха у Влада Троїцького, а в Олега Скрипки народився фестиваль «Країна мрій». Українська пісня в рок-музиці forever. Те, що відбулося на пісні «Танці», це просто можна порівняти тільки з вибухом Чорнобиля. Там будуть танці, там танці. Це я тільки придумав якраз за 3 дні, по-моєму, до цього концерту. Я кажу, пацани, давайте, вона примітивна. Ми десь там на колінках її вивчили, давайте ми її зіграємо. І ми її зіграли десь, посередині. Вибух, ми зрозуміли, що це хіт, і вже наступний день, ми 2 дні підряд грали, наступний день ми вже її там в кінці зіграли як хіт. Я, коли була мала, я не розуміла прикол ВВ. Я його зрозуміла, коли мені стало там 19-20. Я зрозуміла, що це за кайф. Радянський Союз, там 89-й чи 88-й рік, я не пам'ятаю, як відбувався стандартний концерт. Це були такі танцзали, юність, сучасник, там ще щось, такими радянськими назвами. Народ їх назвав «Конюшня». Там були рок-концерти і були дискотеки. І за день до концерту треба було пройти літування. Литовка це називалось. Значить, всі тексти колективу треба було надрукувати на друкарській машинці, які були заборонені законом. Це була серйозна задача, це був такий трилер. Надрукували всі тексти, і потім ти граєш концерт за день до того в костюмі зі світлом, з усім. Тільки публіки немає, посередині зали стоїть стіл, представники гаркома комсомола, зелена скатертина, карафа і протокольні морди, і вони дивляться твій концерт. Ми ж були панки, і я знав, що це кожен текст мій буде проходити литування. І спеціально для цих людей я писав дебільні тексти. Метелики, пташки, сонечко, райдуга, такого плану. Тому що тоді було багато політики, політичний рок, і політичний рок-н-рол не пропускали. Вони подивилися, дебіли, а що скажеш? Хай дивляться, рок він такий. Побачите, який він поганий рок. Там підстріляні штани, одна шкарпетка червона, друга біла. І там якісь піджаки 56-го розміру, і такий якийсь хайр, такі ми підфарбовували собі очі, дикі просто, божевільні люди. І ми це все показуємо, це протокольні морди, вони це дивляться. Докопатися нема до чого, там метелики і кохання, все. І таке залитовано. Для адвентистів 7-го дня Галилуя! Рок чем отличается от других остальных стилей, да? Что нужно быть либо рокером, либо не быть им вообще. Все украинские рокеры, которые хотят быть рокерами, то это все в «хочу быть рокером». То есть посмотрите, какой я рокер, посмотрите на мои героические позы, посмотрите, как я мог бы провести свое время в одежде рокера. А потом они переодеваются в нормальных людей и там живут себе нормальной жизнью. Мы попали во времена Ренессанса и воспользовались ими сполна. И это еще совпало с тем, что музыка и в мире менялась. Потому что чопорные 80-е, они с этим глэмом, они стали уходить. И появилась Нирвана, появился лозунг «Free Your Mind». И две важные вещи, которые дал MTV миру. Это лозунг «Free Your Mind», который во многом созвучен нашим взглядом на мир. И MTV это тогда была абсолютно революционная организация, как потом выяснилась ее история. Это люди-фанаты. А вспомнить эти составки, это был просто калейдоскоп вообще. Просто потока мозгового, интересного. И оно совпали времена. Мне нравится, как ты определяешь те времена, что музыка тогда была все-таки религией. То есть для того, чтобы увидеть любимого артиста, нужно было просидеть 5-6 часов возле телеканала. Я для себя открыл так KISS, которых я увидел всего лишь по передаче «Международная панорама». В 70-е годы фрагментом буквально 1,5 секунды. Там, где Симмонс
язык. Это язык Джина Симмонса, И да, я с профи, этого момента себе сказал, я хочу быть рок-звездой, блин. И плюс там говорили, вот а-та-та, это плохо, ах, а-та-та плохо, ну это ж от противного, Да. всех к этому тянуло. И Как вот сексу, которого не было. С этого момента как бы я стал рок-звездой. Тут удачно то, что нам везло на режиссеров, реально. Ну, в данном случае, скажем, хочу сказать о Придувалове Викторе. То есть это как раз один из тех, кто серьезно повлиял на Green Grey. Потому что для меня, например, Green Grey — это концерты. То есть если ты хотя бы раз увидел Green Grey на концерте, ты бы понял, что это не клипы, это natural motherfucker. Это вот оно, понимаешь? Клипы — это все игра цвета и тени. И тут, конечно, 100% очень важно, чьими глазами ты видишь эти клипы. И, естественно, ну, круче Придувалова до сих пор никого нет. Хотя первый наш клип снял не Витя, это все-таки был «Под дождем». Это снимал Саша Солоха. Солоха, ну тоже харьковский чувак. Вот он снимал, опять же, «Весна» вот, в группе ВВ. Он нас вообще по-другому видел. Помните, нас вообще видели брутальными и тому подобное. Но как бы нас не видели, получилось круто. Хотя вот для меня это было вообще странно, как они нас представляли, и соляные склады. Но сработало. Если в Украине важно было, да, идея клипа, вот эти вот, ну, полутона, то есть, чтобы ты, когда смотрел, ты чувствовал этот модняк, то есть не просто картинка поп-артиста, там, Backstreet Boys в те времена были тоже популярными, и тоже картинка была, ну, вообще жир, да. Но, тем не менее, вот когда ты смотрел Prodigy и Backstreet Boys, то ты чувствовал принадлежность свою, что, наверное, я вот больше сюда, чем вот сюда. То есть и мы старались, именно для нас это было очень важно. И именно в эту сторону, ну, чтобы вот такие, как ты, чувствовал разницу между Backstreet Boys и Prodigy. Я захочу тебя ночью. Be yourself. То есть, собственно говоря, что мы пропагандируем. У нас якраз така група, що з кліпами у нас як-то не задалось. Ні, ну Лайм був красивий. Лайм красивий, так. Да. Ну, у нас якось немає ні там мільйонів переглядів, нічого такого. Мене все устраює. Ми група, яка завойовує аудиторію исключительно музикою, що якби дуже, мені кажеться, набагато краще, ніж питатися завоювати кліпами, якимись вірусними штуками. Ми завоюємо аудиторію треками, саундклаудіком. У нас там більше, от якраз на SoundCloud у нас більше там мільйона, вже скоро 2 мільйони прослуховань буде на SoundCloud. Це для України дофіга. Ковбої не сплять, вони полюють на дітей в племені Ayahuasca. Є сайт songs.com.ua, там продаються нормальні тексти. Ми заходимо туди, купуємо, ми бачимо по першому, наприклад, куплету, що це хороший куплет, ми його купляємо. Ми вибираємо той, який в самому кінці, який нікому не нужен. Я пишу пісні під гітару, просто от дворову пісню. Я просто сочиняю вдома під гітару і приношу, потім показую пацанам, і ми вместе потім далі сочиняємо її як музичний твір. Саня самоутверждається в груві, в басі, Максик в барабанчиках, Ілюша грає на гітарі, сочиняє мелодії, самоутверждається. Саня, взагалі, в нього польот фантазії, клавіші, всі діла, всі вічно його хвалять, що він дуже хорошо звучить. Отак, якби на цьому, в принципі, і стоїть весь прикол существування групи, що ми просто збираємося, вместе фантазіруємо, творимо, і у нас виходить твір, в який потім тащить. Ми гурт Love and Joy з Києва, і ми граємо психоделічний рок-н-рол. Це була тусовка, яка якось перетворилася в музичну групу. І так, в нас почали з'являтися концерти, ми почали більше грати, потім ми вирішили, що треба щось записувати, а коли ми записували, вже трохи треба було дізнаватися більше про те, як це все відбувається, який ми хочемо звук отримати. І потім ти вже шукаєш свій саунд, шукаєш
відповіді на свої питання. Love and Joy, такий, як він є, для мене і, можливо, для всіх почався, коли ми почали турити по Європі. У нас був один тур в Україні, і завдяки йому ми познайомилися з одною людиною, завдяки якій ми туримо зараз уже 4 роки поспіль. З першого тура почався Love and Joy, такий вже справжній. З 2015 року ми почали подорожувати. Спочатку у нас був український тур, потім нас запросили на фестиваль в Люблін, в Польщу. І з того часу почалась наша європейська така турова кампанія Love and Joy. І це така велика пригода для нас. Ми вже багато досвіду маємо в цьому плані. Об'їхали вже десь 40 тисяч кілометрів по Європі. Багато українських молодих музикантів, вони теж намагаються зробити це, кудись поїхати, взагалі мати якусь мотивацію, щоб робити щось, робити музику. Ми намагаємося взагалі самі собі довести, що це можливо подорожувати, заробляти музикою, при цьому грати музику, яка подобається нам. Ми дали собі певний строк. Мені здається, 3 роки ми собі дали на розвиток. Якщо нічого за ці 3 роки хорошого не станеться, значить, напевно, дійсно в нашій країні те, що ми робимо таку музику, напевно, не потрібно. Тому що перед тим, як починати, ми походили на зустрічі з різними продюсерами. Ми були на зустрічі з Женією Ступкою, з Ігорем Тернопольським, М1, MTV. Ми просто спілкувалися, ставили свої пісні. Всі нам казали, що англійська мова, електронний рок, ви що, з глузду з'їхали, це нікому не потрібно, і взагалі це дуже складно, і бла-бла-бла-бла-бла. Можна легко пригоріти. Але ми вирішили нікого не слухати і спробувати. Це дуже важлива така риса – нікого не слухати і спробувати все ж таки, як відчуваєш. Тому що якщо ти цього не зробиш, потім будеш все життя жалкувати, що не спробував. І буквально через рік чи 1,5 The Hardkiss вибухнули спочатку в інтернеті, потім підхопило телебачення. А який у нас був настрій? Дуже різний. Він коливався від того, що хочеться все кинути, коли тебе не беруть ні на радіо, ні на телебачення, про тебе не пишуть, тебе не вставляють у трек-листи потенційних і прогресивних, і молодих, і нових, і тебе навіть не помічають. Хотілося все кинути, але, можливо, теж зіграло те, що нас двоє, і ми одне одного підтримували і якось стимулювали не здаватися. Ми залишаємось поміж світами, ми розбиваємось атоми. Мені й досі не віриться, що ми досягли того, чого ми досягли. І я навіть не знаю, як далі і куди далі. Буде олімпійський, і потім доведеться ставити собі нові цілі, грандіозніші. І поки що моя фантазія в цьому плані так відпочиває. One of the things I want you guys to think about is that Daka Braka's got 2 sold-out shows here, and they are representing this country in the most beautiful, wonderful way as an artistic group that goes beyond any genre and actually is able to present their culture in a thought-provoking, powerful way. So, once again, Daka Braka. Фольклор. Пісні, які пройшли випробування часом. Тобто ми використовуємо пісні, які мають дохристиянський характер, тобто написані ще більше 1000 років тому. Ось бабуся співала своїй внучці, внучка виростала, співала своїй внучці. І так це відбувалося декілька разів. І ця пісня збереглася в
в такому вигляді. Ми виростали в радянський час, і там у нас було всіх уявлення, що фольклорні пісні – це «Ой на горі два дубки», Несе Галя воду. «Ти ж мене підманула». Ось це такі от веселі пісеньки, які співають такі веселенькі люди під вареники і з борщем, і з горілкою. От раніше таке враження було про фольклор. Але я виростав в селі, на відміну від дівчат, і я в цей фольклор чув інакший. Але тоді я його просто не усвідомлював якусь цінність чи особливість його. Тобто це було як, пішов дощ, я знаю, це звичайна річ. А бабусі співають, це теж звичайна річ, там на свята, коли всі збираються. Батько, дочку а батько дочку лає, Це матеріал, який був зібраний нами, нашими колегами, нашими вчителями. Те, що ми знали з дитинства, те, що ми співали потім в студентські роки. Тобто це от такий величезний багаж. І на даний час також є багато ресурсів, поліфонія, наприклад, де можна навіть людині, яка не їздить в експедиції, а яка цікавиться фольклором, зайти на цей сайт, і в тебе буде на будь-яку тематику, жанр пісня. Чорна хмара стагала. Та ще ж були експедиції, та що може бути краще? Поїхати, відкриваєш так карту, не було ж GPS, відкриваєш паперову карту. Сюди, і пий. Це такі пригоди. Та є що згадати. І записати фольклор, бо без фольклору додому не вертайся, називається. Поки ти не знайдеш те село, де хтось тобі нормально заспіває гарну пісню. Якщо говорити про традицію, то теж багато є традицій. Є фольклор, який, на щастя, живе силами таких дослідників, як, наприклад, Євген Єфремов, у якого я вчилася. І я вважаю, що таким людям мають давати Шевченківські премії в першу чергу, але про них ніхто не знає. Це людина, яка об'їздила всю Україну і знає всіх дідусів і бабусів, всіх носіїв фольклору, яких уже більшої частини немає в живих. Він написав купу наукових робіт, навчив купу студентів, заразив цією любов'ю до рідної музики. Мені пощастило співати в його ансамблі «Древо». Онука, Юка, Даха-Браха, Go-Away, які представляють цього року Євробачення від України. І ми всі від одного викладача, від професора, від Івана Григоровича Сінельнікова. І він повів мене у 2012 році на концерт Дахи-Брахи. Вони грали «Спортмоне». І це був для мене такий несподіванка, що фольклор можна поєднувати ось так. Якось випадково ми потрапили в Дах і побачили виставу, де Влад Троцький використовував фольклор в театральному просторі. І ми були, м'яко кажучи, в шоці. Нам це дуже сподобалось. Я цю виставу бачила, здається, кожну виставу приходила, дивилася, і мені кожен раз було захопливо це все. А потім згодом Влад Троцький запросив і нас, дівчат, спробувати якісь експерименти з фольклором. І от, власне, ми спочатку нічого не розуміли, а потім втягнулися. І вам спочатку це не дуже сподобалось, тому що Влад сказав, що ви не вмієте співати. Він сказав, що як це ми не ми все життя співали? Ми все життя співаємо. Ми спеціально не вставляли етноелементи, ми спеціально там не вставляли мелодії на сопілці, тому що це стилістика, яка притаманна мені з дитинства. Я з дитинства граю на сопілці з 4 років. Я етнокультуролог за фахом, я з дитинства грала в народних колективах, оркестрах, стилістика і, звичайно, етнокомпонента і така патріотична налаштованість суспільства, події 13-го року. Мені здається, що це все один такий сумісний вибух різних факторів, які в результаті дали те, що так проєкт цей зайшов.
Я маю 20-річний досвід безпосередньо роботи в студії, аранжувальним, продюсуванням. Ната з дитинства має гастрольну діяльність у різноманітних колективах. Це, певно, дійсно великий шлях. Я вважаю, що це шлях поступово до вершини, тобто напрямок вверх. Ми розраховували і десь усередині бажали і мріяли, щоб ця музика стала відомою, і відомою не тільки в Україні. Початкувалося все як фольктроніка, і ми це звали фольктроніка. Це електронна музика і народний фольклор. Але нещодавно нас номінували на премію «Попгурт». Ми багато чого робили за ці 3-4 роки. Вже четвертий рік. Я фольклорист, Стас мультіінструменталіст, і ми зустрілися з різною музичною базою і почали її об'єднувати. Почали робити щось нове, те, що до цього й не робили. Я грав рок-музику, Юля не займалася електронною музикою. Для того, щоб зробити щось цікаве і нове, ми вирішили поєднатися у щось таке, чого раніше не робили. А зараз для того, щоб не бути схожим на Radiohead, а Radiohead я дуже люблю, і я завжди був на них схожий, і їх я грав на голосі. Для того, щоб робити щось нове, а не вторинне, я поклав електрогітару, що я ніколи не грав. Електронну музику. Давай спробуємо електронну музику пограти з фольклором. Ось, а потім через рік чи два я вже гітару взяв, і бас вже взяв. Тепер ми вже все граємо. Все, що хочемо, все граємо. Ніяких обмежень. Коли ми вперше використали трембіту в нашому лайві, це знову ж таки була не спеціальна акція. Ну, якщо чесно, просто у духовика нашого була трембіта в машині. І ми кажемо, давай ти тут на ній зіграєш, давай. І от коли ми в Around Me там зіграли на цій трембіті, потім реакція у людей була, що ні, ну коли оці трембіти, я просто реально там був вражений. І от цей комент казали дуже багато людей з однією тією самою фразою, з одним і тим самим формулюванням відчуттів. А чому? Тому що це в нас, тому що це древні, прадавні, я вірю в це, якісь такі гени, які відчувають ці сигнальні звуки, я думаю, що воно прошито в нас. І ти, коли відчуваєш цей вайб цього звучання, страшного, такого певного сигнального, амузичного, амузикального, ти відчуваєш це на якомусь такому підсвідомому рівні, і от всі сказали там навіть не про аранжування, як вона туди вписалася або як вона виглядає, а те, що ви не відчули оцей вайб. Мені здається, що в нас страшна бандурна спадщина сліпих музикантів, і лірників, і кобзарів. Все це в нас є. Чому ми такі страдники взагалі українці? І якщо ми це переосмислимо, тоді за нами майбутнє. Мені б хотілося знати, що я продовжую якусь традицію. Тому я читаю українських письменників і поетів, і слухаю українську музику, і мені хочеться вірити, що я зможу свій оцей рівчачок в цю ріку теж додати. Ми зараз маємо такий період в житті країни, коли нібито це все, знову інтерес якийсь є, все відновлюється, інтерес до цього. Але за великим рахунком традиція, вона втрачена. Наше не те, щоб завдання, а наш шлях – це якимось чином зберегти, переосмислити ту життєдайну фольклорну силу, народну силу, яку наш народ мав, і ми її переосмислюємо, ми хочемо робити музику, яка базується на цій силі. Вона нам дає енергію, і ми щасливі, що нам щось це вдається. Thank you so much, Glastonbury!
Искусство, в моем понимании, это когда человек ставит себе какие-то задачи нетривиальные. Он нарушает границы своего «я». Он пытается понять что-то новое, что он до сих пор не понял. Он пытается отрефлексировать жизнь, которая происходит вокруг него. Музика з усіх мистецтв діє найсильніше психологічно. Вона може врятувати людину, підтримати її, допомогти прожити. Класно було виступати на Майдані перед людьми, які стояли за свою свободу. І за цінності, за свої ідеали. І помирали за них. Це важливі речі, якими можна пишатися і говорити людям, що це важливі речі, які ти зробив як музикант. Музичне ком'юніті потроху починає збиратися докупи і обговорювати нарешті наші проблеми разом. В тому числі і цей фільм цю мету переслідує, я так бачу. Пора вже якось видихати і вчитись разом дихати. І розуміти, як будувати далі цю країну. Бо ми є пазли. Я би хотіла, щоб сучасні діти слухали Даху Браху, Дах Дотерс, гурт О, Христину Соловій. Це все одно контент абсолютно іншого рівня. І мені здається, що все одно ці люди настільки пронизані любов'ю до своєї культури народної, що це не відчути, не полюбити, хоча б сприйняти неможливо. І це велика заслуга цих музикантів, наших колег, що вони сповідують цю таку місію, хоча б не соромитися самих себе. І мені здається, що тільки через усвідомлення того, що ми реально унікальні, ми зможемо збудувати нову культурну спадщину, нову Україну. Взагалі, наше суспільство, воно, я музикант, наповнене ритмами. Як тільки ми відчуємо всі ці ритми, збівки і всі ці багатство цих всіх нюансів в ритмах, ритм життя, ми не будемо ходити строєм, як нас маршем, як нас привчили там за Сталіна. Розквітне наша культура, а за культурою розквітне і якби вся наша країна. Дякую вам дуже.